Я 93-ї бригади, військовослужбовець. Зараз перебуваю на контракті. Пішов добровольцем. Раніше був в Азові, але потім сталися певні моменти, і я підписав контракт з Збройними силами України. Минулого року, 1 грудня, я отримав поранення в, ну, біля селища П'яски. Ми робили, проводили розвідувальну роботу і випадково натрапили на ворожу розтяжку. Відповідно, я отримав вогнепальні осколки поранення частини руки і ока. Відповідно, в мене сталася така проблема, що перелом не хоче зростатися. Подальше. А на першому етапі все дуже просто. Вони, коротше, взяли мені частину кості, костного мозга. Коротше, зробили маленьку міні-операцію, дістали костний мозг. З неї буде вирощуватися кісткова маса, тканина. От. Після цього мені вони будуть вже вставляти її в руку і, повірно, формувати саму кістку, направляти її, щоб вона класно зросталася, щоб я міг робити нагрузки на руку. От така процедура. Усім волонтерам, лікарям народного проєкту, які створили дійсно таку структуру, таку базу, і надали шанс бійцям реально адаптуватися до нового життя, реально вилікувати всі свої, можна сказати, вилікувати всі свої травми. Тому що при військових госпіталях, хоча і працює багато спеціалістів, але вони не можуть в повному обсязі надати цієї допомоги, тому що все ж таки дуже багато є складних поранень. А так як наша медицина не готова до таких, до такої діяльності, відповідно, створилася така група, як Народний проєкт, разом з лікарями, волонтерами, і вони дбають про те, щоб наші бійці були завжди здорові, щоб кості, руки, ноги, щоб все зросталося, і життя також зросталося. Так що я щиро вдячний, висловлюю надзвичайно щиро подяку, щиро серце дякую. Ви молодці. З нами Україна.